Готель «Спартак» на розі Дерибасівської та Красного провулку знесли 12 років тому. На його місці планували побудувати інший готель – «Імперіал». Цим займалися компанії, що пов'язують з одіозним бізнесменом Русланом Тарпаном. Натомість довгий час там стояли руїни, а потім відкрили ярмарок. І от несподівано у вересні цього року київська ОЦ «Ренгруп» заявила про план звести тут торговельний центр. Вони вже встигли отримати дозвіл на реконструкцію та містобудівні умови. Нова компанія збирається побудувати на місці ярмарки торговельний центр з закладами харчування. При цьому бізнесмени заявляють, що збираються відновити фасад історичного готелю «Спартак», який вже давно не існує. Його знесли у 2008 році. В мережі навіть з'явилися перші візуалізації майбутньої будівлі. Попри обіцянки забудовника відтворити зовні легендарний фасад «Спартаку», вже на цьому етапі фахівці знайшли низку маніпуляцій. Пропорції будівлі змінили, а перший поверх суттєво підріс. При небольшому графічному аналізі зрозуміло, що ті пропорції, які будуть, які предлагаються, вони мало общего имеют с историческими пропорциями здания. То есть вроде как похоже, но это совсем не то. То есть это скорее карикатура на старое здание, чем воссоздание исторического облика. За документами спочатку все хотіли оформити як нове будівництво, але з часом вирішили проводити саме реконструкцію неіснуючого готелю. Громадський активіст Ігор Єлін, проаналізувавши документи, вважає, до маніпуляції з паперами причетні чиновники мерії. Считается, что это будет не новое строительство торгового центра, а реконструкция нежилых помещений первого и подвального помещения, расположенных там по адресу Красный переулок 4, без смены геометрических размеров фундамента в плане, но при этом с расширением за счет достройки додаткового дополнительного объема. Управление архитектуры города путем манипуляции терминами и путем нарушения порядка внесения изменений в градостроительные условия ограничения фактически создало возможность реализации абсолютно любого проекта, в частности, абсурдного. Також активістів турбує і те, що незрозуміло, як дозволили використовувати майно в провулку, що фігурує в кримінальному провадженні та пов'язане з одеським бізнесменом Русланом Тарпаном, який перебуває в розшуку. Дивним чином воно опинилося у власності столичної фірми. Реєстрація прав на майно оформлена зовсім нещодавно, в травні 2020 року. Формально є недвіжимість, яка знаходиться там в процесі реконструкції. А фізично є гола площадка. Сама недвіжимість, от сам дом, гостиниця «Спартак», в прошлом «Імперіал», принадлежала на каких-то условиях Тарпану, і він збирався її реконструювати. Крім того, за законом, перед стартом будівництва в історичному ареалі щодо території в Красному провулку мав бути проведений архітектурний конкурс для пошуку найкращих рішень. Але цього також не було зроблено. Віталій Гарнов, Костянтин Марченко, «Перший міський».